що сьогодні налаштована команда Кудрівка лише тільки на перемогу в домашній грі із Звяглем із Новоград-Волинського. Ну і от якраз бачимо приїзд команди Звягель. Сьогодні команда прибула десь за півтори години до початку зустрічі. Тут таке бувало, що в село Кудрівка Сосницької ОТГ доїхати важкувато деяким командам було. Деякі клуби бувало приїжджали із запізненням, просили ПФЛ змістити початок матчу там на півгодини, а то бувало і більше. Але от Звягель добрався без проблем. Команда приїхала завчасно, побачила, в якому прекрасному газоні, прекрасному стані газон стадіону Кудрівка Арена. Ну і взагалі одразу вам скажу, що сьогодні хороша сонячна осіння жовтнева погода. Так, спочатку зранку, ну от наша творча група приїхала в Кудрівку десь після 9 ранку. І на полі був іній, повністю вкрите поле інієм. Ну і там тільки через годину, через півтори іній спав. І потихеньку почала прокидатися жовтнева природа, яка вже потихеньку поступово у нас буде зараз з тижнями і з місяцями відмирати до зими. Але поки що ми ще дійсно, друзі, насолоджуємося теплими осінніми жовтневими деньками. От така команда Кудрівка приїхала слідом за Звяглем. Буквально через декілька хвилин і Кудрівка прибула на свій рідний домашній стадіон. Обидві команди у достатньо, я б сказав би, непоганих кондиціях. Звягель і по турнірній таблиці, це, як бачимо, помітно, на четвертій позиції знаходиться команда Сергія Шищенка. Але от якраз саме у попередньому турі, у нас 12-й тур за календарем, але от у 11-му турі у себе вдома Звягель грав із другим матч із своїм безпосереднім конкурентом. Склад Звягеля до вашої екрани, ми вже його бачимо, давайте і досвід хороший має. А це склад Кудрівки. Воротар Андрій Следзевський, зверніть увагу. Але тим не менш і Прем'єр-ліга, і у сьогоднішньому матчі капітан вже 8 голів забито, рух 2 у нашому матчі 0-0, адже він розпочався, а в матчі з Калара Алфарма теж 0-0. Поля навколо центрального кола, і зараз тепер починається і наш матч. От якраз це енергетичне коло збирається. Слав Сердюк, 17-й номер. Правий центральний. Микола Сираш.
Так, він б'є, і дивіться, пробував Кудрівки і продемонстрував це і в першому таймі, ну і навіть у другому таймі, коли забували четвертий гол. Пролунав свисток фінальний від арбітра Павла Пляшка. Рахунок 4-0 у нашому поєдинку.